Не повірите. Ще раз розбираю колонку. Получилося в мене так, що виворюють сошки не однакові. В одну сторону більші, в другій менші. Я думаю, що це проблема в тих шліцах. Одну мітку не йшов, на валові мітки не бачу. Ну, може так і має бути, що в одну сторону має бути менший виворіт, в другу більший. Тільки виворіт контролюється поршнем. Він впирається в крайні положення. А в мене впирається сошка, як це називається, стукає. В одну сторону доходить і її вже не пускає, а в другу сторону отакий зазор. Пробував по-різному переставляти на шліцах і нічого не міняється. Мітки нема на валі. Значить, шліци верхні з нижніми, я так розумію, мають сходитися. Бо якщо б не сходилися, то би сошка міняла своє положення. Значить, так має бути. Значить, так має бути. І у нас тепер виходить, орієнтовно я міряю від пальця до пальця. Получається 55 см. А тут міряю. Получається 49, 50. То плюс-мінус. Так як я ще не знаю, як я колеса виставив. Так що в нас виходить, що по ідеї мають бути рульові тяги різні, ліва і права. Так, рульові тяги. З рульовими тягами велика біда. На Йомзовському мості стояла та і та. Якщо беремо ту, вона ціла, не різана, не варена, а та з двох частин. І вона завелика. Якщо рідна має 30 см, то зварена з двох частин має більше як 40. Значить, вона не підійде. І є ще така третя. Також, дивіться, та має 30 см, а та має 33,5. Значить, таки дійсно є ліва і права тяга, і в мене сошка на валу сидить правильно. А я вже переживав. Я попробую то зрізати. Якщо зріжеться, то буде та. А якщо ні, то прийдеться, певно, нову заказувати. Купляти відпадає. Ціною я не цікавився, але я подивився, що мені треба буде ще 2 наконечники в зборі. І тяга. Так що воно відпадає. Вони її наварили, тому що різьби короткі. Отак воно було. Я пробую відрізати звідси. З тої сторони було менше заварено, з тої багато більше. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Треба зараз пробувати поправляти різьбу. І того. Маю одну коротку, другу з варкою і ще одну в такому стані.
тепер треба щось думати з тим всім. Розрізав на двоє. І як думаєте, яка товщина стінки? 6 мм. Непогано, га? Зробив такі фаски. Зараз в кількох місцях зваркою прихвачу. Вийму з патрона і обвару. Так, на зварці. Замітно, що варено. І зараз треба ще зробити, якщо різьба ліва має мати такий поясок. Тут його нема. Значить, зараз будемо робити. Тут невеликий чим-небудь. Я з відрізним різцем легенько, він в мене на зуб заточений. І зараз подивіться, є маленьке биття. Тут, думаю, не сильно страшно. Отак. Маю вже 2 добрих рульові тяги. І вийшло 5 см, грубо кажучи, різниці. У нас за ніч погода помінялася дуже сильно. Зараз компресор накачує тиск. Я підготував рульові тяги під покраску. Отак. Також решотка на капот. Та, до речі, мені вже прийшла давно від Жмурко Володимира. Я її сьогодні буду аж красити. Так, ґрунтовочка сохне. Тяги підсохли. Ті пильники передав мені Морін Андрій. Вже прийшло майже півроку. І аж тепер вони підуть. Якщо мене дивиться, хочемо ще раз подякувати. Вони мені знадобляться. Також купив такі ремкомплекти. То вже не Мелітополь, то вже якийсь інакший. Почистив рульові пальці. Маємо таких 6 штук. І різниця між ними є велика. Зараз буду брати штангель і міряти, чого так. Різьба 18 на 1,5, та сама, що в передніх ступицях. Плашку таку маю. І пильники. Пильники в комплекті йдуть такі чорні. Ну вони пасують більше, але по якості ті кращі. Навіть бачимо, тут виробник вибитий. АВРТ. АВРТ. І номер А3532-005Б. Тут виробника нема. І номер ледь читається А36 32 0056. Розбіжність, 2 помилки. А36, А35. І в кінці буква Б, тут в кінці буква
Тут в кінці цифра 6. Тобто номера інакші. Від наклейки на етикетці Китай не міняється. Чи то Мелітополь, чи то Бастіон. Дивіться. Бачите? 43 мм. Стояло 44. Воно легенько хоче забитися. І що? Крутиться воно. Без поняття. Може так має бути, може потім його має палець розперти, але не вірю. Дивіться, кручу пальцем. Як думаєте, де він буде крутитися? Як гайкою затисну. Хоча можна треба попробувати. Тут має бути видно. Зробив такий тест. Тут видно яблучко, видно ту пластмасу і крутиться на там, де треба. То, що я і думав. І що ж тепер робити? Дотягнути. Вже дотягнуто. Все одно крутиться не там, де треба. Тут лишив такі старі підставки, а з тої сторони нові. Виходу нема, мусить бути так. Я мав 6 старих, вибрав 4 ліпших. Потім йдемо на стенд рульових пальців, тут закручуємо гайку і перевіряємо. Вільного ходу нема, але ходить легко. Можна підтягнути. Так вже ближче до вечора скінчив рульові тяги. Тут видно, що варено. Але загалом так нічого. Трошки на душі неспокійно. Оті втулки верхні, старі. Але все буде працювати.